Королівство часу знову приходить, та й чекання з розуму не зводить. І час прийшов, і час прийшов, час прийшов, збирались ми, шокувались ми. Святувати нас час прийшов, ми з тобою, друзі, вітаємо, на розваги знайдемо час, і гостинно всі зустрічаємо, ми маємо краще за нас. Ліновий, земліновий, танцювати з ним, королівський щит, це наш новий рік. Моя, не нервуй, ми все встигнемо, у нас ще купа часу, королівську ялинку ми вже прикрасили, подарунки приготували, а головне, я цього року приготував для усіх особливий новорічний сюрприз. О, а ось здається він, насолоджуйся, моя королева. Яскравих фокусів та запального сміху. Ми вже тут! Вітайте запальну Пеппі! Та неповторного клоуна та фокусника Кляпу! Ну що, ми починаємо! Я перший! А тепер робіть як я! Молодці! Ну а тепер спробуємо це зробити під веселу музику! Не витрачайте наш час на пустощі. Ідіть і швидше вигадайте новий номер. Моя королева, заспокойтесь. Просто порахуйте до 5. 1, 2, 3. Не допоможе. Свято в королівстві часу має вражати, захоплювати. До розваги, шок, здивування. Під новий рік потрібно подарувати всім казкове чародійство. Справжні чародійства. Повернути ваші бажання назад неможливо. Дивіться уважно навкруг себе. Вони починають діяти. Ха-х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 а
він мені не дуже подобається. Дивний якийсь і усмішка недобра. Я так розумію, що це ви захотіли зустрітись із молодим чарівником. Так, це я! Скоріше, спочинайте! Дивуйте нас! Вражайте! Щось я не зрозумів. Хто це? Таких артистів у нашому королівстві не пригадую. Зараз перевірю. Артистів? Ну-ну. Що ви готові мені віддати в обмін на справжній диван? Беріть все, що бажаєте. Скоріше, скоріше, починайте! Чудово! Головне, аби ви потім не пожалкували. Ти
з радістю. Як так застарівся у світі, що вже хочеться порухатись та потанцювати. Розпочинаємо вечірку. Ставайте зі своїх місць та повторюйте за нами. Запаліть танець, кіліді, па-па! Поїхали! Цього не може бути. Я даю тобі повне право.
часу до звонішого годинника. Скоро звідти саме назавжди. Ну,
ніколи не схоче робити зло. Потрібно знайти того, хто її забрав. Ну тоді все пропало. Це зробив могутній чарівник, а його ми точно не переможемо. Не засмучуйся. Схоже, я знаю, що робити. Потрібно зворушити з місця чарівницький дух. Чародій та його помічники завжди з'являються біля нього. Але ж, якщо вони прийдуть, ми не зможемо їх перемогти. Все буде добре. Викликайте чарівника, а я прийшлю до вас найсильнішого та найхитрішого супергероя королівства. Успіхів вам! Хто знову наважився мене турбувати? В мене є справи і поважливіші. Хіба це наприкле королівство ще не зникло? Чи хтось знову хоче зустрітись із моїми чарами? Виходьте, хто доторкнувся до мого магічного сундука? Не бійтесь, Ледіва мені все розповіла. Я знаю, як обдурити чарівника. Сидіть тут тихенько і чекайте на мою команду. Вітаю вас, о великий могутній чародій! Майстер фокусів та перевтілень! А це вже мені подобається, обожнює підлабузників! Ну, не зупиняйся, розказуй, що ти чув про мою велич! Потіш мене гарними новинами! Про вашу могутність говорить навіть у підземеллі! Чи правда, що ви забрали деталь від магічного годинника і наклали чари на королівство часу? Так, так, це мої чарівних рук справа. Який же я розумний та хитрий. А хочеш, я прямо зараз повернув цю деталь одним рухом своєї руки. Дивись. Нічого собі! Це фантастично! Браво! А чи можете показати мені фокус із зникненням у цьому сундуку? Ось це справжнє диво! Немає нічого простішого! Бейбі Кловере! Скоріше накривайте його джерінові тканини! Забирайте собі свій годинник, тільки мене не чіпайте. Я на відпочинку, нарешті тиша. Папа! А ну, клубочки, швидко віддавайте мені деталь. Ну що, схоже, що новорічне свято врятоване. Залишилось лише повернути деталь на місце. Невже ми так думаємо?
сталося саме так, як ми планували. А я думаю, що зараз саме час нам трішечки відпочити. Хвилиночку, хвилиночку. Але ж на святі не вистачає головного чарівника, який кожного разу вітає дорослих і дітей з Новим роком. Друзі, а ви здогадались, кого потрібно покликати? Давайте всі разом скажемо Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз! Дідь-дідь-дом, дідь-дідь-дом, голосні співають на пісні. У руці, у лоці, весело зберять. Дідь-дідь-дом, дідь-дідь-дом, всі нас веселять. Сяє срібний сніг, звенить веселий сміх. Твої санчок, у лоці звенять. На нової ліпа, веселий карнавал. До вас там повишали, ми у цей святковий зал. Ще побігли знову!
Велике-велике, робимо помощь, як ми краще на вечіряти один одного. І давайте всі разом привітаємо один одного з Новим роком. 3-4. Thank you.
Мама, читай!
вам подарили. Боже мой, какая вкуснятина. Хотите сфотографироваться в троне, вот как лисичка фотографирует? Постойте тогда здесь, подождите. И не садитесь в трон. Вместе. Приходите, не забывайте, что вот эти донышки вот именно заброшенные чекаем. Да. Улыбайтесь. Класс. Все, спасибо. Алена, на меня смотри. Кстати, мам, Катя тут. Класс. Покажите. Классное представление. Улыбайтесь. Кто хочет еще шоколадку? Танцуйте. Около лесных